Цей день в історії. Дзеркальні історичні проекції смислу і знання. У далекому вчорашньому бачити зміст завтрашнього. Події і факти. 16 червня 1943 року в окупованій німцями в Вінниці було знайдено поховання з 509 тіл, які належали людям, страченим радянським НКВС в 1937-38 роках. До жовтня було ексгумовано багато тіл, які Міністерство пропаганди нацистської Німеччини оголосило жертвами жидобільшевиків. 16 червня 1896 року офіційна дата заснування статутного товариства «Станиславівський Боян». 16 червня 1904 року Григорій Хомишин був висвячений на єпископа. 16 червня 1910 року міська рада Станиславова дала новій вулиці назву Грюнвальська на честь 500-річчя Грюнвальської битви. 16 червня 1999 року у Коломиї перебував директор Світового банку в Україні Пол Сігельбаум. 16 червня 2014 року відбулося офіційне відкриття Міжнародного дитячого центру «Артек Карпати» в Буковелі. Постаті і долі. 16 червня 1873 року у Косові народився Василь Девдюк, гуцульський майстер художньої обробки металу. У 1907 році навчався на курсах художніх промислів у Відні. Був викладачем у Вижницькій школі столярства, токарства, різьбярства і металевої орнаментики. У 30-х роках відкрив школу-майстерню у Косові. 16 червня 1906 року у Коломиї народився Зиновій Книж, доктор права, публіцист. Закінчив Коломийську гімназію. 16 червня 1929 року у селі Воскресінці, що на Коломийщині, народився Богдан Стефанців, краєзнавець, вчився в Коломиї. 16 червня 1938 року народився Євген Вербицький, заслужений майстер авіамодельного спорту, засновник авіамодельного спорту в Коломиї. 16 червня 1935 року народився Нестор Беблюк, інженер-технолог, доктор технічних наук, професор Національного лісотехнічного університету України, дійсний член НТШ, уродженець міста Косова. Ось і все на сьогодні. На все вам добре, будьте здорові і з Богом. Цей день в історії. Дзеркальні історичні проекції смислу і знання. У далекому вчорашньому бачити зміст завтрашнього.